Розмитнювали автомобіль за 4 години. Правоохоронці на Одещині викрили масштабну корупційну схему, яку організував керівник митного поста. Слідчі встановили, що схема щомісяця застосовувалася до понад 8 тисяч транспортних засобів, а послугами правопорушників користувалися понад 80% тих, хто проходив через митний пост. Ціна за безперешкодне та швидке оформлення одного автомобіля становила від 30 до 50 доларів. Усе залежало від марки машини. Таким чином, зловмисники заробляли понад 200 тисяч доларів щомісяця. Якщо ж люди відмовлялися платити, то оформлення навмисно затягували до 2 тижнів, а також завищували його вартість. Організатора корупційної схеми затримали на гарячому під час передачі другого траншу за оформлення декількох машин. Раніше СБУ зафіксувала отримання ним першої частини хабара. Вона становила 700 тисяч доларів та надійшла від тієї ж особи. За попередніми даними, викрита ДБР схема могла приносити митникам понад 240 тисяч доларів США на місяць. Попередня кваліфікація – правопорушення, вимагання та одержання неправомірної вигоди. У разі доведення вини затриманому може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі до 10 років з конфіскацією майна.